Лікувальні мазі для українських військових почали виготовляти у Хмельницькому. Цим займається ініціативна група міської ради. Ініціативна група міської ради, котра об'єднала свої зусилля в попередньому часі по виготовленню окопних свічок, ми зрозуміли, що ми можемо робити більше, ми можемо здобувати нових знань, нового досвіду. За запитами військовослужбовців дуже різних військових частин ми спробували зробити на місцевому виробництві, саме на площинах місцевого виробництва, таку заговуючу мазь. Рецептом поділилась одна з місцевих підприємець. Мар'яна Овчарук долучилась до волонтерства з початком повномасштабної війни. Жінка разом з колегами віднайшла дієву рецептуру ранозагоювальної мазі. За основу ми брали виноградне масло, до нього додавали какао-масло, додавали кокосове масло, додавали шипшину, обліпіху, наші масла, які вітаміни обов'язково, вітамін А і Е, які сприяють також загоєнню. Ми використовуємо виключно теж рослинний віск, це може бути медовий віск, який входить в рецептуру, і можуть бути рослинні воски, наприклад, соєвий, наш український віск. Ми стараємося використовувати українську сировину, але часто приходиться щось закуповувати, тому що не все росте в Україні, то, що нам потрібно. За словами Мар'яни Овчарук, завдяки суміші натуральних масел пришвидшується процес загоєння ран, подряпин, а інколи і опіків. Старовинні рецепти, да, ще наших бабусь, які раніше не було нічого такого, да, не розвинута була фармацевтична промисловість. І тому це звичайні старовинні рецепти з рослин, кажу, вода, яка видушується з рослин, з квітів, масло, яке видушується з рослин. Це наші розробки. Ми і розробляємо технічні умови, згідно яких ми виготовляємо цю продукцію. Ми обов'язково сертифікуємо. Перші екземпляри виготовленої продукції волонтери відправляють українським військовим. Для того, щоб вони спробували, наскільки та рецептура, котра сьогодні є виготовлена на натуральних інгредієнтах, дійсно їм буде комфортною у використанні. Ми готові змінювати тару, ми готові змінювати мілілітраж наповнення. Найголовніше, щоб це було в користь і це було таке, що можна було брати з собою на позиції і дійсно використовувати за потреби. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.